at the same time, they're having these conflicts. Of Russia attempt again to collapse of the Kremlin regime and again to guarantee strengthening of centrifugal forces. Це представники різних національних рухів з різних регіонів Російської Федерації. Ну, переважна більшість національної республіки, національної території, але також є і так звані регіоналістські рухи, тобто рух представників там Сибиру, представники Інгерманландії, це не національний рух, а територіальний рух. Тут є представники зі Пскову і там інших регіонів Російської Федерації. Ну і звичайно, головна мета — це обговорювання, як може бути, як буде існувати ці народи, ці території в майбутньому. Тому що, ну, триває така дуже серйозна дискусія, чи може взагалі Російська Федерація бути збереженою як єдина країна в майбутньому, чи вона розпадеться на багато різних шматочків. І тут, звичайно, є різні позиції, тому що тут навіть існують території і республіки, які мають дуже тверду позицію щодо цього питання. Там, наприклад, Чечня, ну, яка звичайно каже, і вона вже навіть визнана Україною, визнано уряд Чечні і його представник Ахмед Закаєв. Інші території, вони ще думають, як вони, чи вони будуть залишатися в складі Російської Федерації, чи пойдуть окремим шляхом. Ну і звичайно, для того, щоб отримати це рішення, треба зрозуміти, а як цей процес буде відбуватися. Це, по-перше, це не просто з точки зору, ну, ситуації на фронті, і треба допомагати, і треба брати участь в цьому. І зараз вже існують декілька національних батальйонів і підрозділів, які воюють поруч з ЗСУ, в складі ЗСУ є і російський легіон вільної Росії, є створені чеченські підрозділи, є створені навіть башкірський підрозділ, який зараз там воює, і все це, ну, дуже-дуже важливо. Чи можливий, скажімо, шлях трансформації Російської Федерації мирним шляхом? Я вважаю, що будь-який мирний шлях закінчився 24 лютого. Тобто зараз війна, і з точки зору Російської Федерації, ця війна, ну, просто обов'язково перетвориться на громадянську війну всередині, власне, самої Російської Федерації. Тут питання у тому, наскільки вона буде кровавою. Я сподіваюся, звичайно, що це закінчиться дуже швидко, тому що, ну, звичайно, Путін, він не такий диктатор, він просто корупціонер і клептократ. Може бути гірше? Може бути гірше, може бути гірше. І це знову питання, що ми тут обговорюємо, як зробити так, щоб не було гірше. І тому треба рухатись і треба діяти. Є певна концепція, що треба буде відгородити Російську Федерацію, якщо не буде, скажімо, якихось змін суттєвих, ровом з крокодилами. Це можливо чи ні? Ну, звичайно, це просто нереалістично. По-перше, як ми розуміємо, ракети будуть перелітати через ров з крокодилами, тому це працювати просто не буде. Якщо там ми побудуємо якусь там стіну, все одне. Ну, Російська Федерація сусід з Україною, і навіть якщо вона розпадеться, то буде багато інших сусідів. І я не знаю, що краще, один сусід з ядерною зброєю чи 20 сусідів з ядерною зброєю. Тому що якщо буде 20 сусідів і від них там 19 буде нормальних, то, ну, вистачить одного, який не буде нормальним для того, щоб знову почати величезну війну і знову з використанням ядерної зброї. Тобто я вважаю, що це і краще, і простіше думати про те, як буде існувати сама Російська Федерація. І зараз та ціна, яку сплачують
українці, вона дуже велика, і, тобто помилитись тут неможливо. І сподіватись на те, що там ситуація в Росії сама собою перетворюється на там якусь там корисну, файну, мирну і все таке інше, я вважаю, що це буде помилково. Держава переможець в війні, потрібно долучатись в облаштуванні тої країни, яка отримала поразку. І я вважаю, що для України це дуже важливо думати про те, що буде відбуватися в Росії, і брати участь в створенні нового російського уряду, як там це не буде там налаштовано, як одна країна чи декілька країн, але Україна на 100% повинна бути головним гравцем в цьому процесі. Ну, якщо брати глобально, зараз дуже багато розмов точиться навколо того, якою буде майбутня система європейської світової безпеки після того, як Україна переможе, скажімо так. А з вашої точки зору, яким чином може ця система виглядати і, власне кажучи, яке місце у цій системі загальній може займати оновлена Російська Федерація? Або щось, що утвориться на її місці? Ну, дивіться, так, ось ця обмовка, вона дуже, дуже важлива, тому що моя позиція, що там буде не Російська Федерація, а буде якась там інша країна, але я вважаю, що це найбільш ймовірно, що це буде, ну, єдина країна, від якої хтось може відокремлитись, але що цей процес не буде масовим. Ну, там, близько до 100%, що відокремлиться там Чечня, може бути там Якутія, може бути Буряція, ну, і більш-менш це увесь перелік тих територій, тих республік, які можуть отримати таке рішення. Але подивимось, це таке питання, але історично майбутнє, ну, навіть хто відокремлиться, я вважаю, що усі будуть прагнути бути частиною єдиного європейського суспільства. Я вважаю, що усі будуть прагнути бути частиною НАТО. Ну, щодо нашого уряду і наш з'їзд народних депутатів, який зараз обговорюється і обговорює стратегію майбутньої Росії з точки зору долучення до європейських інституцій, саме така і є наша позиція. І ми також зараз обмірковуємо, чи потрібно це закріпити в новій конституції Російської Республіки, прагнення до вступу до Європейського Союзу і НАТО. Але що 100%, що, ну, я навіть коли був депутатом Держдуми, ми займалися гармонізацією національного законодавства з європейським. І навіть на цьому шляху, якщо б, ну, не почалася б ця війна, яку розв'язав Путін, ми на цьому шляху були набагато вперед, ніж Україна. Я вам дуже вдячний і бажаю успіху у вашій боротьбі за свободу росіян і російського народу. Дякую. Разом переможемо. Разом переможемо.